Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко. Впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні ви почуєте про успіхи наших військових на півдні України, яку новітню САУ росіян знищили наші захисники, а також як наші хлопці готуються до бойових дій узимку. Почуєте вже за мить. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Отож, на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові наступали вздовж лінії Роботине-Вербове, а також поблизу Новопрокопівки, де змогли досягти обмежених успіхів. У свою чергу росіяни намагалися контратакувати на південь від Роботиного, вводячи чергові резерви. Я нагадаю, що нещодавно для оборони і контратак РФ перекинула на цю ділянку фронту резерви щонайменше 4 дивізій. Також, як повідомлялося, російське командування почало перекидати сюди додаткову живу силу, але не з тилу, а знімаючи підрозділи з інших ділянок фронту. Тобто, в одному місці вони намагаються зробити велике угруповання за рахунок того, що в іншому вони його трохи послаблюють. Вже відома інформація, що саме на Токмацький напрямок вони перемістили щонайменше 4 дивізії. Про те, що росіяни сюди стягують додаткові підрозділи живої сили та техніки, казав і міський голова тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. За його словами, росіяни женуть важку техніку через Маріуполь та Бердянськ. Крім того, наразі російські окупанти заселяють усі пусті будинки в селах Мелітопольського та Пологівських районах. Також зростає кількість ворожих військових в Токмаку та Бердянську. Це свідчить про те, що російські загарбники дуже сильно бояться нашого прориву поблизу Вербового та Новопрокопівки. Я нагадаю, що якщо ми звільнимо цей населений пункт, то далі ми будемо рухатись дорогою до Токмака, поступово звільняючи і Ільченкове, і Солодку Балку. Також хочу звернути вашу увагу, що загарбники починають посилювати трасу, яка веде до Токмака, будуючи там нові укріплення, як от було відмічено на мапі Deep State. Що стосується ситуації в районі Вербового, то тут росіяни намагаються утриматися на висотах біля населеного пункту. І, на жаль, у них це поки виходить. Я додам, що на цій ділянці фронту ситуація дуже динамічна, хоч іноді тут буває і затишша. З даними кремлівських телеграм-каналів, наші військові завдали масованих ударів по російських позиціях поблизу населеного пункту. Також вони скиглять про те, що для атак на цьому напрямку ЗСУ перекинули додаткові сили піхоти і бронетехніки. І це не дивно, адже перш ніж зайняти нові ворожі позиції, по них спершу працює наша артилерія, а вже після цього піхота йде в штурм разом з бронетехнікою. Це суттєво полегшує роботу штурмовикам ЗСУ, а й морально тисне по тому, кому вдалося вижити після наших обстрілів. Адже після того, як по тобі відпрацювала артилерія, дуже тяжко одразу тримати оборону. Що і було продемонстровано на наступному відео, де наші військові штурмували і зачищали ворожі окопи. Це робота бійців 2-го батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. На кадрах видно, що під час штурму окупанти залишали свої позиції, але втекти вдалося не всім. Багатьом таки пощастило назавжди залишитись в українській землі, яку вони так прагнули захопити. Хочу звернути вашу увагу на те, що як тільки на російські загарбники побачили наших військових, одразу ж почали тікати. Однак, знову ж таки, втекти, на щастя, вдалося далеко не всім. І це далеко не єдиний випадок втечі російських загарбників з позицій. У своєму телеграм-каналі Міністерство внутрішніх справ виклало відео з роботою бійців бригади «Червона Калина», які зачищали ворожі позиції на півдні. На кадрах видно, що окупанти так швидко тікали своїх рубежів, що полишали власні речі – дроти польового зв'язку та зброю. Давайте подивимось. Готові? Погнать! Держи, бо це ця. Що ми заді неї зараділи? Тапіки в них тут стояли чи ні? Ну бачу, польовка йде, я боюсь цих польовок. Я рад тобі. Будь, я не вибуй, фляга треба, парні. Куда це попало? Така опасна. Та да? Що? Давай.
Де? Тут. Тут-о? Отут, за. А, тут низько трохи. Давай. Я зліз. Все, місім компліт. Про низький моральний дух загарбників на Мелітопольському напрямку свідчить і висока кількість росіян, яких ми взяли тут в полон. Я нагадаю, що напередодні речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун заявляв, що за тиждень на цій ділянці фронту ми взяли в полон півсотні окупантів. А як повідомив український військовий, на лінії Вербове-Новопрокопівка дуже складно оборонятися, адже тут все як на долоні. Саме тому тут будується перекриття, яке допомагає приховати кількість особового складу і частково просування. Як зауважив військовий, на наступних рубежах у росіян є укріплення, у яких вони можуть вести кругову оборону, що суттєво ускладнює вибиття окупантів з цих рубежів. І якраз в районі села Вербове вночі воїни ЗСУ знищили 5 окупантів. Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що спершу позиції ворога виявила наша аеророзвідка. Одразу після цього на полювання вилетіли ударні безпілотники, які почали свою атаку в момент, коли ворожі солдати вирішили зробити собі перевал. 3 скидами було знищено 5 окупантів, 2 поранено і, на жаль, 4 змогли врятуватись. Хочу звернути вашу увагу, що це дрон, який має тепловізійний прилад, відповідно, помітили ми окупантів, одразу ж вилетіли, скинули на них декілька снарядів і після цього спокійно собі, після успішного виконання завдання, спокійно повернулися назад. Ну і також поблизу Вербового ЗСУ знищили російську САУ «Акація». Відповідне відео нині шириться мережею. Зазначається, що російська установка була знищена за допомогою високоточного 155-мм снаряду «Екскалібр». Як результат, один постріл, одна знищена ціль. Хочу також звернути вашу увагу, що російські загарбники намагалися ховати свою самохідну артилерійську установку у посадці, однак наші аеророзвідники все бачили, передали координати нашим артилеристам, і ті влучно з першого пострілу знищили цю САУ. А я додам, що 155-мм снаряд «Екскалібр» має вражаючу дальність у 40 км та похибку усього в декілька метрів завдяки системі наведення з інерційної та супутникової навігації. Зокрема, доведена дальність пострілу «Екскалібр» з М777, саме артилерійської установки, складає 36 км. Ось вже в САУ «Цезар» цей снаряд летить на дальність до 48 км. Тобто, для максимізації ефективності «Екскалібр» в першу чергу буде краще використовувати саме за самохідну артилерійську установку з довжиною ствола у 52 калібри. В умовах контрбатарейної боротьби це дозволить отримати астрономічну перевагу над ворогом. Для розуміння, дальність вогню з однієї з найпопулярніших артилерійських систем армії РФ «Мста» складає усього 24 кілометри. Що, власне, цю перевагу, в принципі, засвідчують і останні втрати ворога, саме за місяць, де ми б'ємо усі рекорди саме знищення російських артилерійських установок, що свідчить, власне, про те, що росіяни дуже суттєво програють у контрбатарейній боротьбі. Відповідно, навіть за допомогою снаряда «Екскалібр» ми б'ємо на більшу дальність з більшою точністю. Умовно, вистрілив один снаряд, потрапив прямо в ціль, знищив самохідну артилерійську установку, і після цього наша САУ одразу після ураження цілі одразу ж виїжджає на інші позиції. Росіяни відповідно не можуть її знайти. Саме тому тут б'ються на цьому напрямку рекорди зі знищення ворожої техніки. Далі ми якраз поговоримо про це, адже загалом за минулу добу на Таврійському напрямку Збройні Сили України знищили 323 російських загарбників. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він зазначив, що протягом доби підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1270 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, було знищено 44 одиниці військової техніки росіян, зокрема 4 танки, 12 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 реактивну систему залпового вогню, 9 БПЛА, 10 одиниць автомобільної та одиницю спеціальної техніки окупантів. Ну і окрім танків, реактивних систем залпового вогню, наші військові також знищили високовартісну станцію РЕП «Житель». Ця система працює в складі автоматизованого комплексу перешкод «Діабазол» або автономно, але вже з меншою ефективністю. Модуль живиться від генератора, його стандартний розрахунок становить 4 людини. «Житель» призначений для придушення мобільного зв'язку та GPS.
Ця станція також допомагає росіянам у радіоелектронній розвідці, автоматично виявляючи та пелангуючи джерела радіовипромінювання. Зокрема, він може обмінюватися даними з такими самими станціями для охоплення більшої території і точнішого визначення координат. Об'єкти, що випромінюють сигнал, відображаються на електронних топографічних картах або прямокутній сітці координат. Російські ж військові вважають ще одним значним недоліком жителя дуже довге розгортання. Солдатам доводиться встановлювати антени вручну, піднімаючи їх за допомогою механічної лебідки, причому синхронно. Ну і відповідно це нам дуже сильно допомагає у знищенні цих систем, адже поки, якщо наш аеророзвідник виявив цю ціль, передав координати, до прикладу, оператору мереж СЗВ «Хаймерс», поки ця система збереться, вже легко по ній відпрацює реактивна система залпового вогню «Хаймерс». Водночас, знаєте, інколи ворог знищується і без нашої допомоги. Зокрема, в районі Маріуполя нарешті, так би мовити, успішно спрацювало російське ППО, яке в черговий раз збило свій найсучасніший винищувач Су-35. Про це повідомляють пропагандистські телеграм-канали. Зазначається, що пілоту нібито вдалося катапультуватися. Причому це вже далеко не перший такий випадок. За підрахунками The Insider, це щонайменше п'ятий літак, який попав під російський, так би мовити, friendly fire, тобто дружний вогонь. Нагадаємо, що нещодавно поблизу Токмака російська ППО також знищила свій же Су-35. Тоді пілоту вдалося катапультуватися. А от загалом же, з початку повномасштабного вторгнення, Росія втратила 90 своїх літаків. Про це тоді повідомляла британська розвідка. Зазначається, що частина з них не була збита, а падала через погане технічне обслуговування. В британській розвідці пояснили, що на деяких типах військової авіації росіяни літають набагато інтенсивніше, ніж у мирний час. А літаки мають розрахунковий термін служби в льотних годинах. Цілком імовірно, що через таке додаткове використання термін служби багатьох літаків сплив набагато швидше. З даними британської розвідки, необхідність додаткового технічного обслуговування ускладнюється браком запасних частин через попит, що зростає, і, власне, міжнародні санкції. Також хочу розповісти про те, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний та начальник Генштабу Сергій Шаптала відвідали українських військових на півдні України. Про це главком ЗСУ написав у своєму телеграм-каналі. В повідомленні зазначається, що на місці були проаналізовані загрози з боку ворога. Також командувачі визначили подальші дії сил оборони з урахуванням постійної зміни обстановки на фронті. Варто зазначити, що для тих, хто не знає, оперативно-стратегічне угруповання військ Таврія охоплює Запорізьку область і територію аж до Авдіївки, Донецької області. Тим часом Росія готує велику провокацію в Запорізькій області, щоб виставити нелюдами українських військових. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив воєнний кореспондент Андрій Цамплієнко з посиланням на джерела у спецслужбах. За словами співрозмовника журналіста, в населеному пункті Розівка російським військовим була поставлена задача знайти тіло українського загиблого бійця, передягнути його в російський однострій та прив'язати за ноги до машини та протягнути його кілька разів. З даними джерел, на окупованій території так знущатися з тіла можуть російські солдати зі «Шторм-Зет», які складаються переважно з ув'язнених, переодягнутих також в український однострій. І вся ця операція має на меті продемонструвати, що нібито українці порушують правила ведення війни та скоюють злочини проти російських полонених. За його даними, цю інформаційну операцію курує найвище керівництво ФСБ, і до неї залучені не тільки російські військові, а ще й російські дипломати та російські, так би мовити, журналісти, а також західні, які мають легалізувати буцімто цю історію. А далі ми поговоримо про Бердянський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, воїни ЗСУ наступали біля населеного пункту Старомайорське, а також неподалік Приютного, де ми змогли досягти обмежених успіхів. Росіяни ж у свою чергу намагалися наступати в районі Урожайної, Золотої Ниви та Рівнопілля. Однак успіху не досягли і були змушені в черговий раз відступити стратами. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де ЗСУ успішно відбило близько 10 атак ворога в районах одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Я додам, що вже впродовж тривалого часу окупанти тут щодня атакують приблизно по 10-15 разів. Також ворог з артилерії обстріляв понад 10 населених пунктів.
А на Авдіївському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі одноіменного населеного пункту. Також артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 навколишніх селищ. А далі ми перейдемо до Бахмутського напрямку, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, воїни ЗСУ змогли просунутися поблизу Андріївки. Окрім цього, за словами російських військовів, українські війська змогли ще більше наблизитись до залізничної колії поблизу Кліщіївки. Наразі ця територія, як ви можете побачити, є сірою зоною, тобто тут постійно тривають бої. І деякі позиції можуть по декілька разів переходити від однієї сторони до другої. Також хочу додати, що на Бахмутському напрямку просування нам дуже важко дається, адже у ворога тут підкреслює тотальна перевага в авіації. Окрім цього, на відміну від Лиману-Куп'янського напрямку, окупанти тут використовують новітню військову техніку. Словами військового експерта Романа Світана, Кліщіївка та Андріївка – це ключі від оборони Бахмута на півдні. Річ у тім, що два села розташовані поряд із залізницею на Бахмут, і паралельно тут йде річка Бахмутка і траса Горлівка-Бахмут. ЗСУ зараз працюють саме по залізниці. Коли витиснемо окупантів за річку Бахмутку, то відкриється вхід в Бахмут з півдня. Для росіян це дуже велика проблема, і їм, як прогнозує Світан, доведеться залишити місто, хочуть вони цього чи не хочуть. Саме тому російські окупанти з усіх сил намагаються відбити позиції в районах Кліщіївки, Андріївки та Григорівки, однак безрезультатно. Попри те, що логістика ворога частково вже під нашим вогневим контролем, до того, як російський гарнізон у Бахмуті залишиться без забезпечення, на жаль, ще далеко, як і до блокування міста. Щоб взяти Бахмут в оперативне оточення, нам потрібно зробити велику роботу. Зокрема, українським військовим необхідно відрізати російських окупантів від усіх доріг, які ведуть у місто. Зокрема, до того, як фізично перерізати трасу Бахмут-Горлівка, треба ще взяти Курдюмівку. Нині окупанти утримують цей населений пункт і також намагаються звідси контратакувати в напрямку Андріївки. А також нам треба повністю відкинути росіян за залізницю, що ми вже зробили поблизу Андріївки, залишилось завершити роботу ще поблизу Кліщіївки. До траси нам треба пройти усього 3 кілометри по російських позиціях, але у низині, що є набагато важче. Вже після підкорення цих рубежів ми почнемо рух в напрямку населеного пункту Зайцеве. Варто додати, що росіяни наймовірніше будуть битися за Бахмут до кінця, оскільки медіа імперія Пригожина висвітлювала події в Бахмуті як великий похід так званого завойовника українських земель, який пройшов 30 кілометрів протягом року. Зараз залишення міста стане великою втратою в інформаційному плані репутації російській армії. Тому вони будуть битися за Бахмут, щоб не потрапити під інформаційний удар. Також є інформація, що в битві за Бахмут окупанти втратили понад 100 тисяч своїх військових. І це тільки в битві за Бахмут, тільки на одному напрямку. Тому втрата для них міста-фортеці буде величезним ударом, саме інформаційним ударом. Як прогнозує військовий оглядач Роман Світан, якщо росіяни втратять Бахмут, то їм доведеться відступити на початкові рубежі, а саме в район Попасної, звідки півтора року тому вони почали свій, так би мовити, наступ. І от далі ми поговоримо про втрати ворога на цьому напрямку. Зокрема, в районі Бахмута наша аеророзвідка за допомогою БПЛА «Шарк» виявила особовий склад окупантів у момент тренування на полігоні та навела на них ракети GMLRS. Як результат, було знищено 20 окупантів, ще 15 отримали поранення. Також було знищено декілька одиниць військової техніки противника. Також українські військові вперше уразили нову розробку, так би мовити, аналогів НЕТМ росіян, а саме йдеться мова про САУ-2С40 «Флокс». Відповідне відео виклав громадський активіст та волонтер Сергій Стерненко. Зазначається, що перша партія цих САУ була отримана російськими військовими лише на початку жовтня, тобто буквально кілька днів тому, 2-3 дні тому, мова йде. Я додам, що «Флокс» – це російська самохідна артилерійська установка із 120-мм гарматою. Вона змонтована на базі армійського бронеавтомобіля «Урал». Це свідчить про те, що російські зброярі все більше звертають увагу на мобільність своїх установок. Про скорострільність САУ поки що невідомо. Російські оглядачі лише вказують, що «Флок» здатний уражати цілі в режимі так званого вогневого нальоту, коли кілька снарядів, випущених під різним кутом, одночасно досягає цілі. Що стосується використання боєприпасів, то гармата може працювати з усім спектром наявних 120-мм снарядів і мін.
І от тим часом в Україні нині різко починає холодати, і от така зміна погоди суттєво впливає на перебіг бойових дій, до чого нині готується ЗСУ. Про це розповів начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, мова йде про підготовку техніки до зими. Зокрема, військові змінюють мастила в техніці, а також підготовують забезпечення особового складу буржуйками та засобами опалення. Євлаш пояснив, що в цьому плані військовим активно допомагають волонтери, передають ЗСУ грілки та інші різні необхідні засоби, якими наші бійці можуть зігрітися в холодну пору року. Також начальник прес-служби Східного угруповання військ додав, що військовослужбовці утеплюють свої бліндажі та місця проживання. Це стандартний набір заходів з настанням зими. Також військовий пояснив, що тумани та дощі позначаються на використанні безпілотних літальних апаратів, які не можуть застосовуватись в таку погоду. Окрім того, буде значно складніше вести бойові дії. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, як повідомили західні аналітики, російські війська збільшили інтенсивність бойових дій. Наразі окупанти зосереджують основні війська в районі населеного пункту Макіївка. Окрім цього, деякі пропагандисти заявляють, що населений пункт вже нібито був окупований. Однак ці заяви спростували в Інституті вивчення війни, заявивши, що не знайшли жодного підтвердження цього. Я нагадаю, що напередодні начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш повідомляв про те, що росіяни тут зосередили 110 тисяч особового складу. 1085 танків, майже 2000 бойових броньованих машин, понад 700 одиниць артилерійських систем та ще майже 500 РСЗВ. При цьому на Бахмутському напрямку загарбники тримають 51 тисячу особового складу, 211 танків, 1000 бойових броньованих машин, 110 артилерійських систем та ще 100 РСЗВ. Це свідчить лише про те, що окупанти, ймовірно, готують новий наступ. Річ у тім, що 25-та армія РФ, яку загарбники перекинули на цю ділянку фронту, вже на 80%, а може навіть і на 90%, укомплектована технікою та озброєнням. Окрім того, загарбники роблять проходи у своїх мінних полях і підтягують бронетехніку до лінії зіткнення. Звичай так роблять перед атаками чи контратаками, тому ворог напоготові. Як прогнозує керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко, росіяни можуть піти в наступ в кінці осені або на початку зими, або навіть, можливо, раніше. Тому нам теж доведеться приймати рішення про перехід в активну оборону. І от про результати своєї роботи на цій ділянці фронту відзвітували і бійці 66-ї окремої механізованої бригади. Відео з їхньою роботою виклав командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. На кадрах можна побачити, як аеророзвідники виявили позиції РФ, де було троє загарбників, а після цього скоригували по ним артилерію. Як результат, усі вони відправилися на концерт до Кобзона. І от знаєте, ймовірно, таких відео з часом буде лише більше, адже українські військові отримують 2000 дронів зі штучним інтелектом. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він розповів, що безпілотник Атуель EvoMac-4T були куплені за кошти державної програми «Армія дронів». За його словами, завдяки таким БПЛА наші бійці зможуть безпечно проводити розвідку, коригувати артилерію та знаходити навіть добре замасковані об'єкти окупантів. Річ у тім, що штучний інтелект автоматично визначає різні типи цілей, відстежує їх на великій висоті та передає дані. Далі працюють ударні коптери та артилерія. Федоров нагадав, що ударні роти БПЛА армії дронів продовжують ставити нові рекорди. Лише минулого тижня українські воїни вразили 220 одиниць ворожої техніки. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео. Thank you.